Одразу вибачаюся за якість відео і звуку, оскільки я зараз десь в кафесті посеред Англії, за вікном проїжджають даблдекери і, як завжди, дощ, а моє місце робоче і мікрофон лишились у Києві. Почнемо з того, що взагалі привело мене на цей туманний і холодний острів далеко від дому. Я приїхала сюди на EASU, це архітектурна асамблея для студентів-архітекторів, і цього року її проводять в Британії. А я, власне, їду як учасниця української команди. Зараз я не сильно затримуватимусь, тому що вже в процесі зйомки відео про цю саму асамблею. А от з Манчестера почалося моє знайомство з Англією, а саме з аеропорту. Welcome to the United Kingdom. Кудись іду просто за людьми. Від аеропорту до центру міста можна доїхати на потязі за 5 євро. І тут я зловила перший ступор. Стоп, я що, у Вельсі? Написи в трамваях дублювались англійською, але основна мова була валійська. Я перевірила на мапах, і ні, Манчестер не входить до Вельсу. Подібна ситуація сталася і в трамваї, коли я попросила працівника допомогти мені оплатити проїзд, а у відповідь, почувши якусь суміш звуків, зрозуміла, що справа не в акценті, а в тому, що він говорить не англійською. А тут я вже ділюся своїм другим враженням про Манчестер, і це те, що травою штиняє абсолютно скрізь. Тут я провела свою першу ніч у Манчестері. Райончик не з найприємніших, щоб ви там не вирішили по цьому маленькому клаптику вулиці. За перший день особливо нічого не сталося, крім того, що я пішки намагалася дістатися центру, вся промокла і за ніч нічого не висохло в цьому кліматі. День 2 в Манчестері. А якщо говорити точніше, то перший мій повноцінний день в Манчестері. Я не знала, чи знімати це, чи знімати загалом тут життя, чи зняти урбаністичний блог, який загалом притаманний моєму каналові, бо я не хотіла типу тревел-блогів, бо всі можуть знімати тревел-блоги, але потім я вирішила знайти якісь, типу, власне, тревел-блоги і спробувати все ж українською, а не англійською, і не знайшла жодного. Тож, от я забороняла собі знімати тревел-блоги і знімаю українськомовний перший, можливо, тревел-блог Манчестері. Поїхали! На другий день я мала вже переїжджати до іншої квартири і тому гуляти з великим рюкзаком і валізою десь 4 години. Вдягаємо моднявий дощовик, який ні разу не тримає воду, і топаємо на першу поїздку на даблдекері. Перше враження. Смердить сечею. Взагалі, перші дні в Великобританії – це запекла боротьба твоїх очей, носа, вух і решти відчуттів з твоїм мозком, з твоїми спогадами і уявленнями про цю країну, з фільмів, романтичних книг і всесвітньої історії. Що вам сказати про пішоходів у Манчестері? Їм абсолютно чхати на автомобільні дороги. Вони переходять де захочуть і коли захочуть. І я не побачила ніякої агресії з боку водіїв. Вони смиренно чекають, коли пішохід перейде дорогу в тому місці, де того пішохода взагалі не мало бути. Це говорить про те, що в Манчестері пріоритет за пішоходом. Ти відчуваєш себе безпечно, переходячи дорогу, тому що вона вузька, і через це автомобільний рух стишений. В Києві я боюсь переходити дорогу на зелений на пішохідному переході. І саме в Києві з'являються статті, де пішоходів звинувачують в їхніх же смертях. Це той самий Київ, у якому вже вдруге збивають військових Національної гвардії. І не треба маргіналізувати водія. Цей навіть не був на підпитку, сам перелякався, дочекався поліції і визнав свою провину. Просто так відбувається і відбуватиметься, поки ми будуватимемо міста для машин. Повірте, ніякі камери і штрафи не убезпечать так водія і пішохода, як вулиці, на яких фізично не можна розігнатися. Я заселилася на другу квартиру, і це дуже хороша новина. Це те, бо зараз день має піти значно краще, тому що на вулиці тепло, на вулиці немає дощу. Я перевдяглася в чисте, в вишиванку, яка пом'ята вся, але, будь ласка, немає, вибачте. От, і йду нарешті досліджувати, гуляти приємним містом. Власне, так собі британці вдягаються, тому я вирішила трохи внести кольору в ці сірі вулиці і вдягла свою нову вишиванку. Я дуже довго не могла зрозуміти Манчестер. І для себе усвідомила, наскільки поганою може бути сучасна європейська архітектура.
і взагалі нація, яка у мене асоціювалася з величезною повагою для своєї історії, виявляється, абсолютно не поважає свою історичну спадщину і хаотично забудовує свої міста якимись скляними і бетонними гігантами. Хоча були й хороші приклади сучасної архітектури, які мені однозначно сподобалися. Моя перша туристична зупинка в Манчестері, і місце, яке я безперечно раджу для відвідування, особливо якщо ви бідний студент і вам потрібен безкоштовний вхід, це бібліотека Джона Райланса. Музей старовинних книг, музей-бібліотека і музей архітектури. А ще місце, де я нарешті знайшла ту саму Англію з книг, історій і фільмів. Інтер'єр тим відрізняється від екстер'єру, що звичайній людині в ньому значно легше уявити події, які відбувалися на момент побудови будівлі. Це там десятки, сотні і тисячі років тому. І ходячи по цих інтер'єрах, не дуже складно уявити собі науковців, чиї винаходи змінили наші з вами життя, політичні перипетії, без яких не склалася б історія нашого світу. І швидше за все, заборонений вхід для жінок. Напевно, це і є показник хорошої вражаючої архітектури, коли людина, яку марштрували 3 роки термінами з історії архітектури, і ця людина замість того, щоб згадувати, який це етап готики і який тут вид склепінь, просто захоплено думає, господи, це ж як у Гогвартсі. Отут зловила дуже гарний приклад більш модерністичної забудови з якимось націком на арт-деко. А як побачити Манчестер одразу багато і швидко? Ось такі безкоштовні автобуси ходять з центральної станції Манчестера, напевно це центральна, Манчестер Пікаділі, і об'їжджають загалом весь центр. Покаталась, перевірила, загалом реально безкоштовні, але з цього, напевно, варто починати вивчення Манчестера, бо я вже цілий день гуляла, і цей автобус мало що мені показав нового. А що загалом по громадському транспорту? Я пересувалася переважно 2-поверховими автобусами і користувалася одним квитком в один бік. Він коштує 2 фунти для тих, хто не має спеціальної картки про те, що він шукає роботу. Квиток купляєте прямо у водія. Я говорила просто single adult, що значить в один бік для дорослого. Ви в це взагалі вірите? Ви розумієте, що відбувається? Вийшло сонце, я не бачу вас, боже, сонце, я не бачу його десь з України. Це моє перше сонце в Британії, а я тут всього 30 годин. Знаєте, я почала розуміти, звідки брали натхнення творці «Доктора Хто», Джоан Роулінг і творці ще дуже багатьох британських фентезі-фільмів і книг. Ну подивіться, це ж уже готова алея Діагон, на якій випадково опинився Гаррі. Або вуличка, яка зникала для людей з «Доктора Хто». Ми вийшли. Боже мій, Боже, тримайте мене. Вони почали темнішати і почали вмикати світло всіх цих історичних будівель. Ой, все, серце поплавилося. Настав вечір і час по-новому сприймати місто. Вуличне освітлення насправді зроблено, ну от прям як треба. І архітектуру підкреслили, і комфортне середовище створили. Боже, ну це просто краса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, там ще й лавки стоять. Ще й порожньо. Це центральна бібліотека Манчестера. Забралась сюди випадково, побачивши ось цю красу коло центрального входу. Це взагалі таке витончене мистецтво вміти додавати сучасні елементи при реконструкції історичної будівлі. Час для поширення збору. Ось цей привабливий юнак знову хоче витягнути з нас гроші, і на цей раз це всього закрити якісь там 80 тисяч гривень для медиків Інтернаціонального легіону. Закликаю задонатити і поширити. То що ж я загалом думаю про Манчестер? Англія – це взагалі спочатку трохи розчарування, тому що ти бачиш взагалі не те, що ти очікуєш. Але з часом ти починаєш розуміти, що це не те, чого ти очікуєш, це абсолютно щось інше, але без того все одно дивовижне, унікальне. Манчестер – це індустріальне, густонаселене, вузьке місто, і цим я виправдовую його абсолютно унікальну структуру.
Манчестер – це про нове відчуття простору. Таке враження, що все життя ти жив у 3D-шному світі, а приїхав у Манчестер і потрапив в 4D-шний. Мені спало на думку порівняння з печерою. Тут у тебе щось нависає, тут у тебе різко щось штовхає, тут відкритий простір. Хочеться сказати хаотичне, але хаотичне – це негативний прикметник. А Манчестер – це про унікальне, цікаве. От і все. Напишіть, що думаєте про такий формат, оскільки по дорозі додому буду в Лондоні і можу зняти влог звідти. Якщо після донату залишаться гроші, то буду вдячна, якщо ви закинете їх мені, підтримати мене на Патреоні, Buy Me a Coffee або особистих картках. Посилання на все – в описі.